Ну, я в соціальному театрі з 2011 року. Я цю важливість розумію, проношу з собою крізь все життя. Для мене цей театр про дорослішання, і неодноразово Максим вже сьогодні на дискусії наполягав на тому, що це слово є ревалентним. Це про дорослішання, про розуміння ситуації, про аналіз, про критичне мислення, про відповідність часу. Про те, що важливо проговорювати з спільнотами важливі, актуальні для них питання і разом шукати шляхи виходу. Для мене це про це. Для мене це про особистісний ріст, про особистісний розвиток, про мотивацію до дії, про мотивацію до якоїсь підвищення рівня освіти, підвищення рівня емпатії, будь-чого, того, що дає можливість людині дорослішати, становитися людиною повноцінною, відповідальною і небайдужою. Напевно, все. Чи багато в Україні, в Полтаві соціально відповідальний театр? В Полтаві є соціально відповідальний театр. Це театр сучасного діалогу. Ще з 2015 року ми піднімаємо питання, які турбують суспільство. Ми зробили в 2015 році виставу, яка має назву «Злато міста». І ми опитували людей, які переїхали в Полтаву. На той момент це перша війна. Це, ну, перша війна. Це 14-й, перша хвиля оцього переселенства. От, на той момент ще мало хто займався, і суспільство мало займалося, і держава мало займалася з питаннями інтеграції, соціалізації цих людей. Пройшов певний час, да? От зараз 2022 рік, ми так само займаємося цим питанням і так само розуміємо, що цьому мало приділяється уваги. Ми кричимо, що це важливо. Наразі цих проблем стало більше. І якби я це про що? Я про що? Що якби нашу хвилю ще в 2015 році підхопили, то можливо б зараз були б вже якісь рішення. Наразі їх досі нема. Але дуже активно розвивається соціальний театр по Україні. Ну, якщо в Полтаві я вже сказала, то більшість театрів, які представлені на цьому фестивалі, це соціально відповідальний театр. Це Одеса, це Київ, це Харків, це ну, Львів, до речі, на жаль, до нас не приїхав. Кожен з них. Я ж кажу, це просто треба подивитися. Я можу ж казати безкінечно про те, що це важливо, що це потрібно, що це треба дивитися, це треба бути всередині. Це треба дивитися саму виставу і дуже важливо після неї обговорення, як реагують люди, які вони шукають підходи, як вони співчувають тому, хто зазнав травми, наприклад, як вони вже пропонують допомогу, як певні питання вирішуються прямо на обговоренні. Навіть та ж, знову ж таки, це співчуття, ця емпатія, яку дарують кризовим групам, да, можна так сказати, вона дуже важлива. По-перше, по-друге, наразі, коли ми все це продивляємося, ми переживаємо унікальний досвід іншої людини. Ми можемо це чути безкінечно, читати, в сюжетах дивитися, а на сцені це може бути свідок подій, який розказує свою історію. І тоді ти виходиш наповненим, ти виходиш інформаційно скоригованим, відштовхуючи від себе всі інформаційні маніпуляції, які можуть бути, а вони є. В більшості такі люди – це громадсько-активні люди, ті люди, які пішли на фронт, в тому числі. Дуже багато митців у нас пішло, взяло зброю зараз. Дуже багато митців у нас, ті, хто не можуть взяти зброю, займаються театром, займаються реабілітацією, займаються активізацією суспільства на допомогу. Це все потрібно бути проговореним. Театр робить те, що він проговорює все, що відбувається навколо. Наразі в нас війна, театр обговорює війну. Я правильно розумію, що в театрі працюють люди на добровільних засадах зараз? Ви знаєте, на жаль, так. На жаль, так. І в мене завжди питання до якогось державного сектору. Наприклад, от ви зараз бачите, що це є фестиваль сучасного театру, який працює на грантових якихось засадах, має грантові гроші. Да? А є приміщення, які фінансуються державою, є приміщення, які не потребують таких вкладень, як це, і ми бачимо їх репертуари. Мене це завжди якби
обурювала. Тому що хоча б 10% репертуару сучасних п'єс, 10% репертуару п'єс, заснованих на документальному матеріалі сьогодення, вони б могли вплинути. В них велика кількість глядачів, які до них ходять. Ну, невже можна тільки розважати? Невже дійсно тільки от за грантові гроші і незалежному секторі потрібно робити таку важливу соціальну роботу? Ви очікуєте, що на ті вистави, які заявлені в програмі фестивалю, багато людей прийде? Ви знаєте, в зв'язку з тим, що ми перенесли фестиваль в зв'язку з жалобою, я не знаю, я сподіваюся. До того, як все це відбулося, в нас були відкриті листи реєстрації, і в нас була овер, в нас було перенаповнення. Ми навіть думали, яким чином ми можемо повідомити людині, що, пробачте, ви не попадете на цю виставу або на цю подію. Ну, мені шкода, що так сталося. Ну, так сталося.